місто Івано-Франківськ – це благодійний фонд, який працює в обласному центрі від початку повномасштабної війни. Мер міста Руслан Марцінків прозвітував, на що йдуть благодійні внески мешканців. Було закуплено, передано 26 тепловізорів, 1300 турнікетів, 225 спальників, 1400 медичних сумок, 70 касок, 100 наборів військової форми, 200 наколінників. І значна кількість коштів не лише на закупівлю військової амуніції, але й на те, що допомагає облаштовувати бойові позиції. Це 347 лопат, це генератори, це бензопили. Загалом Івано-Франківська громада, зазначає її очільник, регулярно відправляє на передову автомобілі, засоби зв'язку, захисту, харчі та медикаменти. Буквально в понеділок 3 автомобіля ми передаємо для Збройних сил України, зокрема, це тероборони і стрілецький наш батальйон. Буквально ми його перевезли, купили за кордон, перевезли, зараз малюємо і робимо техогляд для того, щоб в понеділок їх передати. Також, нагадує мер міста, у Франківську продовжують працювати соціальні їдальні. Нагадую, це 5, 9, 20, 24 ліцей, будь-який мешканець Івано-Франківської громади може завітати з 12 до 15 години. Це є 5 школа, це 9, це 20 і 24, і пообідати. Також нагадую про те, що комендантська година сьогодні діє з 23 години до 5 ранку. В цей же час діє режим світломаскування, тому прошу звернути на це увагу. Ну і на завершення, бережімо себе, віримо в перемогу, все буде добре, спокійних нам вихідних, слава Україні. Мар'яна Джерч, Катерина Галух, телерадіокомпанія «Раї».